За ці 3 тижні ми вже стерилізували близько 90 тварин. Ми собі не ставимо якусь норму, ми намагаємося стерилізувати якомога більше і поспілкуватися з мешканцями міста, щоб вони не викидали домашніх. Наша мета – це зробити так, щоб безпритульних тварин стало якомога менше у містах. Ми будемо надавати допомогу матеріальну для того, щоб працівники, які приїжджають до нас, могли проживати в нашому місті і відповідно харчуватися, щоб вони були забезпечені відповідними умовами для виконання своєї такої місіонерської гуманітарної місії. В міжнародній організації «Чотири лапи Україна» діє і метод гуманного відлову. У 90% випадків собак ловлять руками. Вони їх вмовляють, так скажемо. Вмовляють, беруть на руки і садять в клітку. Якщо ж тварина або налякана, або агресивна, або, наприклад, не соціальна зовсім, то тоді ми використовуємо таку духову трубку, і потім собака засипає, і тоді її забирають вже до мобільної клініки. В притулку перебувають 50 собак. Опікуються ними волонтери, переважно за благодійні внески. З самого початку, коли ми брали притулок постійних, які опікуються конкретно тваринами, тобто, якщо уборка, годування, нас є двоє, я та Світлана наша, і є волонтери, які займаються різними іншими справами, тобто проводять майстер-класи, хтось деколи чергує, тобто на вихідних, наприклад. Загалом нас чоловік 7. Зоозахисна організація проводила в Ужгороді таку ж акцію у 2013 році. Ці собаки мають блакитну бірку на вусі. Вони почуваються добре, але не мають потомства, яке поповнило кількість безпритульних тварин.